Алла Хоцянівська, українська журналістка, кореспондентка телеканалу 1+1. З 14-го року працює в найгарячіших точках на лінії фронту. У важких умовах Аллі інколи доводиться виходити в ефір щойно після закінчення обстрілів та монтувати свої сюжети у бліндажах. За свою професійну діяльність у 18-му році була нагороджена орденом княгині Ольги 3-го ступеня. Минулого року вона створила два документальних фільми, які розповідають про воєнні злочини росіян у Бучі, вулиця Яблунська, та про полеглих воїнів «Останній бій». Алла та її колега-оператор Олександр Шиян були запрошені канадсько-українською фундацією для того, щоб висвітлити тур Нобелівської лауреатки Олександри Матвійчук у Канаді. Яка головна мета того, що ви приїхали до Канади? Ціле кілька, але ключова – це тур Олександри Матвійчук. Вона несе дуже важливі меседжі і місію тут зараз в Канаді. Вона намагається донести важливість створення трибуналу, важливість притягнення до відповідальності російських військових, які чинять зараз цю секунду на території України воєнні злочини. І також Олександра розповідає світу, зокрема Канаді, зокрема українцям діаспорі, які тут проживають зараз, про те, що Росія незаконно депортує, викрадає українських дітей, вивозить їх на територію Росії з окупованих тимчасово територій, і зараз вже встановлено офіційно Україною, це фактично до 20 тисяч дітей, які Росія викрала. А щодо вашої діяльності, я читав, що ви почали бути як військовою кореспондентка ще з 15-го року, і, власне, ви робили документальні фільми. І я хотів запитати, чому ви це захотіли робити? Чи це був який у вас власний потяг, чи це просто ви хотіли, бо це ваша робота, і ви знали, що так потрібно? Та ви, насправді, вгадали, ви зрозуміли мене. Та, це була моя потреба, я розуміла, що це потрібно робити. Мені навіть мої колеги говорили, Алла, як це ти робиш? Як ти це витримуєш? Чому ти це робиш? Тому що, насправді, емоційно, морально це надзвичайно складно і мені не було легко, тому що ти кожну історію проживаєш, ти поки готуєш цей матеріал, поки збираєш інформацію, ти занурюєшся в ці злочини, все жахіття, те, що переживали люди і переживають зараз. Потім ти зустрічаєшся з людьми, записуєш інтерв'ю, спілкуєшся із ними і знову переживаєш цю історію, і знову занурюєшся в це пекло, і знову потім розшифровуєш, пишеш матеріал, монтуєш, і, ну, там, не знаю, протягом кількох місяців я була занурена в ці воєнні злочини, тому я розумію, наскільки це складна робота, зокрема, і Олександри, її громадська організація, яка документує ці злочини, це, ну, треба мати надзвичайну витримку, і щоб робити це і документувати. Також зараз говорять про те, що в Україні відбувається геноцид. І, власне, після кадрів з Бучі, після фотографій, після цих усіх звірств, ми бачимо, що це справді геноцид. Але моє головне питання стосується того, чи українські ЗМІ почали перші говорити, що це є саме геноцид. Чи це все-таки була ініціатива іноземних ЗМІ, якщо ви можете про це говорити? Власне, хто перший почав використовувати цей термін? Я точно не пригадаю, але я точно пам'ятаю той день, коли ми всі дізналися про те, що відбулося в Бучі. Я не виїжджала з Києва ні на один день, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми працювали там весь час. Ми фактично жили на роботі в ті дні, особливо в перший місяць. Дуже важкий був період, і ми завжди працювали. Ми працювали в Києві, Київщина, освітлювали все, що відбувалося, куди ми могли фізично добратися, тому що, ну, фактично вже під Києвом стояли російські військові. Буча – це, ну, там, не знаю, 10 до 20 кілометрів, не більше. Це місто-супутник. І я пам'ятаю ту ніч, коли ми побачили ці світлини, перші світлини, які облетіли весь світ, розстріляних людей. Власне, тоді це мене дуже зачепило, і чому я потім через кілька місяців повернулася до цієї теми з документальним проєктом про вулицю Яблунську у Бучі. Я хотіла дізнатися історії цих людей, які там були вбиті і розстріляні. Цивільні люди, звичайні люди, такі, як ми з вами. І щодо геноциду, я пам'ятаю, що я робила в той день матеріал, репортаж
про те, що сталося, коли всі були шоковані від побаченого, ніхто до кінця не уявляв, що настільки жорстокі, настільки нелюдями можуть бути росіяни. Да? Ми не очікували, що будуть просто розстрілювати звичайних людей просто на вулиці за те, що ця людина просто йде по місту. І ми тоді говорили про геноцид. Я чітко пам'ятаю, що це було навіть в моєму матеріалі. Я тоді записувала експерта, який говорив про це. І, власне, зараз Олександра про це наголошує, що депортація дітей, вивезення дітей – це теж частина геноцидальної політики Росії. Геноцид – це знищення не лише людини вбивству, це бажання знищити націю. І, як на мене, саме це зараз робить Росія. Тому що вбивати за те, що ти говориш українською, слава Україні, були такі випадки в Бучі. Це цілеспрямована політика геноциду і знищення української нації. І я коли робила цей документальний фільм свій про Яблонську, чому для мене це було важливо показати ці воєнні злочини. Тому що всі історії, які ці фотографії, ці люди, які світ бачив, які лежали на цій вулиці вбиті, це були звичайні люди. Це не були військові. І для мене було важливо показати ці злочини, розшукати рідних, розшукати свідків. Я знайшла унікального чоловіка, який, власне, є свідок цих злочинів. Тому що пан Віктор, він жив на цій вулиці і продовжує жити. Він після деокупації повернувся туди. Навіть не віриться, що таке могло бути. Ну, що вони люди, просто бували людей. Спочатку зайшли, стрільба була. Вон там, де зелений забор перехрестя, то там у них був блокпост. Всі мешканці, які виходили, люди, неважливо хто, вони тут просто розстрілювали людей. Потім я їздила, робила ще один документальний проєкт. Ну, він називається «Останній бій». Це про зниклих безвісти військових, зокрема про місію на щиті. Це люди, військові, які розшукують тіла загиблих військових, які загинули на полі битви, яких розшукують після вже деокупації територій. І я їздила теж разом з ними в цю місію. Це доволі важко бачити. Ну, ми ходили по полям, по там лісосмугам, шукали рештки тіл. І, ну, знаєте, вперше, коли я побачила, коли ми знайшли рештки тіл, я була, чесно, приголомшена. Тому що таке, я нікому не бажаю таке побачити, це насправді дуже, дуже складно і загалом усвідомити, тому що ми ходили з військовими, і, по-перше, це небезпечно, надзвичайно, це робота надзвичайно небезпечна, тому що вони йдуть по нерозмінованим територіям. Ну, ви розумієте, коли йдуть бої, то буває таке, що там якісь розтяжки, і міни, і снаряди не розірвані. І ми йшли, дуже довго ходили, ми знали місце, де можуть бути загиблі. І в якийсь момент ми бачили цих тіл, але в якийсь момент собака, є спеціально навчені собаки, які допомагають в пошуках, вказала на точку, і ми тоді лише побачили там просто в землі рештки одягу. В цих рештках були вже знайдені рештки людини. Ви розумієте, що відбувається зараз в Україні? І це не одиничний випадок. Це тисячі людей, які були вбиті, яких, на жаль, через такі бойові дії, такі щільні обстріли, звідти не можна забрати одразу після їх загибелі. Люди чекають, рідні чекають своїх загиблих родичів роками вже. Є рідні, які до сих пір з 2014 року не поховали своїх рідних, тому що це на окупованих досі територіях це тіло. Чи взагалі існує можливість, якщо це ще з 2014 року, отримати це тіло і, власне, що від нього, від цих залишків, що лишилось за 10 років? Так, дивіться,
Там, насправді, це дуже складний процес. Я просто коли знімала цей фільм, я занурилася і зрозуміла хоча б якісь механізми, як це відбувається. Пошукова група може працювати лише тоді, коли немає активних бойових дій на цих ділянках, тому що ну ще наражати людей на небезпеку – це занадто. Вони, якщо фронт відійшов, вони можуть працювати на цій ділянці, або якщо територія звільнена, деокупована, вони можуть працювати на цій ділянці. Так само, якщо територія окупована, наші там певні підрозділи, вони залучаються, вони домовляються з російською стороною для того, щоб проводити обміни тілами. Для того, щоб забрати це тіло, треба з російською стороною узгодити, треба дати точку російській стороні, де може знаходити це тіло. Тобто українська сторона має точно знати приблизне місце знаходження цього тіла. Також у нас зараз триває і інформаційна війна. І я хотів запитати, через те, що дезінформація Росії тривала не рік, не два, а десятиріччя, починаючи з розпаду Радянського Союзу, чи Україна зараз виграє цю інформаційну війну, або хоча б, я не знаю, достойно протистоїть? Чи ми якось встигаємо в цій гонці інформаційної війни, чи ні? Ви праві, Росія дуже багато років вкладала в це, вкладала і сили, і фінанси величезні, мільярди вони вкладали в те, щоб просувати свої наративи, свою пропаганду. І мені здається, що ми намагаємося встигати за цією гонитвою, але занадто довго Росія готувалася до того, що вона робить зараз. І на кожних платформах треба просто говорити, треба комунікувати, треба проговорювати ці моменти. Українські видання, які працюють, і вони працюють на російськомовну аудиторію. Це теж є. Я думаю, ви знаєте Радіо Свобода. Так. Вони працюють на російськомовну аудиторію. Також є українські телеканали, які теж працюють на російськомовну аудиторію. Вони просувають наші українські меседжі, вони просувають правду на російськомовну аудиторію. Щодо єдиного марафону об'єднаних новин, як взагалі ви оцінюєте, чи вони є зараз доцільними, як це було на початку війни, чи потрібно вже, не знаю, розпустити його і дати кожному медіа розвиватись своїм шляхом? Дивіться, тут є дві складових. Я вважаю, що на початку вторгнення це було дуже актуально, тому що люди були розгублені, всі були розгублені. І якесь джерело інформації, яке доносило весь час, що відбувається, це було важливо і потрібно, і це давало таку надію і можливість триматися. Тому що цей перший місяць, він був дуже важкий для всіх. І, але зараз, як на мене, вже медіа могли би працювати в якомусь іншому режимі. Але зараз є воєнний стан в країні. Так. Є все-таки якась військова цензура. Є. Це не цензура, це я би сказала, це так. Дивіться, в країні війна. Так. І медіа не можуть повністю розкривати всю інформацію, оскільки це може нашкодити державі. Так, коли ми говоримо, наприклад, про обстріли, є обстріли, які стосуються різних критично важливих об'єктів. А Росія, вона ж теж не дурна, ви самі це розумієте. Та? Вони вистежують все інформаційне поле і не дарма ж говорять про інформаційну війну. Так. І коли ЗМІ може давати всю інформацію, от знаєте, як це було до воєнного стану, ну, там, наприклад, відбувся обстріл, влучання було в військову частину. Так. Якби це було за мирного часу, всі би ЗМІ приїхали, розказали, де це знаходиться, що сталося, скільки людей загинуло військових, скільки, ну, все би розказали, правильно? Коли ми говоримо про воєнний час, цю інформацію ворог використає. І, на жаль, не завжди ми можемо говорити про
конкретні локації, особливо якщо це стосується критичної інфраструктури, особливо коли це стосується військових об'єктів. Тому що ворог це використає на свою користь. Також хочу запитати про соціально захищених журналістів. Чи вас захищає якось українська держава і вашу родину у випадку, якщо, не дай Бог, ви їдете на лінію фронту, з вами щось стається? Чи, я не знаю, можливо, ваше медіа якось вас забезпечує, якісь є умови у разі, не знаю, як ви, не дай Бог, загинули або, не дай Бог, отримали поранення? Чи є якась, не знаю, страхівка, якісь соціальні виплати, якась допомога? Чи взагалі існує така система в Україні для журналістів? Ви знаєте, коли почалась війна, в 2014 році ніхто з українських журналістів не думав про свій захист і свою безпеку. Тому що мені здається, що всі, і я так само їхала туди на фронт працювати для того, щоб розповідати, що відбувається в країні, тому що це історичні події, тому що ми маємо доносити цю інформацію до українського суспільства, ми маємо доносити цю правду, і насправді ніхто про це не думав. Зараз так само, коли почалося повномасштабне вторгнення, знаєте, українські журналісти, вони просто ентузіасти, які от вони розуміють, наскільки це потрібно нам, знаєте, якби це, можливо, була не наша війна, це було б по-іншому. Але оскільки це наша війна в нашій країні, нам це болить. І ми не можемо не їхати туди, ми не можемо не робити там нічого. Ми ризикуємо своїм життям, тому що ми так само працюємо на позиціях, де знаходяться військові на нулі, на передовій. Ми розуміємо ці ризики, вони дуже високі. І ви знаєте, скільки вже журналістів загинуло під час цієї війни, під час повномасштабного вторгнення, скільки було поранено. Але, ну, знаєте, це як обов'язок. Ти просто по-іншому не можеш, і ти це робиш. Так само, звісно, всі журналісти, я проходили тренінги з надання першої невідкладної допомоги, щоб в разі чого ми могли надати, накласти турнікет, розуміти ці речі. От нещодавно був поранений журналіст Радіо Свободи, в нього було дуже сильне поранення в ноги. Йому врятували ноги, він міг втратити ногу. І він вижив лише тому, що його колега-оператор вміг користуватись турнікетом. Лише тому. Дуже велика крововтрата була. І ви розумієте, така проблема, що коли ти працюєш на передовій, або коли військові знаходяться на передовій, і відбувається обстріл, хтось поранений, це не означає, що цю людину можуть вивезти одразу в лікарню, навіть якщо є медики поруч. Часто такі сильні обстріли, що просто вони мусять сидіти і чекати, поки він закінчиться, бо якщо вони зроблять крок, якщо вони поїдуть, вони всі загинуть. І дуже часто втрачається час, оцей дорогоцінний, ця золота година, поки треба надати допомогу, довести до шпиталю, до медиваку, там, да, до стабпункту. Тому дуже багато різних факторів, дуже багато різних нюансів. І все це треба враховувати, коли ми працюємо на передовій. І, звісно, журналісти, молоді журналісти, які зараз починають працювати або почали нещодавно працювати на фронті, перше, що вони мають розуміти, це тренінг. Медична допомога – це обов'язково, треба вміти користуватись турнікетом і розуміти певні аспекти цього. І так само треба розуміти, як себе поводити, куди не можна йти, нікуди самим не можна лізти, тому що це теж може дуже погано закінчитися. Можливо, наостанок ви б хотіли звернутися до нашої публіки в Канаді. Ви можете на камеру зараз проявити якийсь заклик, не знаю, доєднання. Я дуже вдячна діаспорі. Насправді, я спілкувалася з багатьма діаспорянами за підтримку. Вона так потрібна зараз Україні. Не здавайтесь, не втрачайте сили, не опускайте руки. Україні потрібно кожне ваше слово, яке ви доносите,
кожна ваша, не знаю, підтримка, думка про нас, тому що без підтримки ми не виживемо. Це дуже, дуже, дуже важкі часи у нас зараз. Я дуже вдячна всім. І використовуйте свої можливості тут кричати про Україну. Ваша громада, кожен з вас може щось зробити для українців, які там зараз борються, для наших Збройних сил, для наших волонтерів. Просто не мовчіть, говоріть, доносьте інформацію, яку ви знаєте, правдиву інформацію про цю війну, про ці воєнні злочини, про те, як ворог жорстоко просто знущається, як катує наших військовополонених, про те, що вони викрадають наших дітей. Говоріть про це всюди, де лише можете, за кавою, під стінами парламенту, ходіть на акції, не втрачайте сил, робіть це, будь ласка, тому що нам це дуже потрібно, і ми дуже вдячні. Дякую. Дякую.